нам важен ваш голос. Я же рада представить гостя нашей студии Олексій Гетьман, учасник АТО, старший офіцер батальйону оперативного призначення імені Кульчицького, командир роти вогневої підтримки в 2015-2018 роках. Пане Олексію, вітаємо вас. Салям алейкум. Салям алейкум. В начале нашего эфира, конечно же, я хотела бы вас поздравить с вашим днем. Сегодня Украина отмечает День вооруженных сил Украины. Спасибо, что вы есть. Дякую за поздоровлення. Да, пане Алексей, сегодня немецкое издание The Bild, наверное, вы видели ту информацию, которая была опубликована относительно того, что Россия готовит план захвата Украины, некий блицкриг с трех частей. Это юг, восток и север. В частности, речь идет о Беларуси. Была опубликована карта даже, вот, которую мы сейчас видим на наших экранах. Пане Олексію, как вам этот план? Насколько он реален? Справа в тому, що план вторгнення в нашу країну з боку Російської Федерації був відомий ще місяць тому. І це було, дякуючи нашим західним партнерам, Сполученим Штатам, іншим країнам, європейським, натовським країнам. Цей план, який опублікував журнал німецький, це не обов'язково план вторгнення, це так звані штабні ігри. Вони розглядають декілька варіантів захоплення нашої країни. Це один з планів. Відноситись до цього як 100% план вторгнення в Україну, ну, я думаю, не варто. Це один із варіантів. Я думаю, якщо він став нам відомий, от ми зараз в ефірі це обговорюємо, то, скоріш за все, його не буде, він буде інший. Тому що спеціальна служба Російської Федерації, які готують провокації, війну, вони, давайте поважати ворога, вони доволі компетентні люди, і зробити так, щоб був витік інформації, вони б не допустили. Це був могли витік ли они дезінформації. сами инспирировать этот слив информации? Я саме це хотів сказати, що, скоріш за все, це зроблено саме службами Російської Федерації, які відповідають за інформаційну війну. Це один із засобів гібридної війни, це інформаційна атака через дезінформацію. Я думаю, що повномасштабне вторгнення з трьох сторін, з півдня, з сходу та з півночі, ну, воно неможливо, воно не має сенсу. І в них нема зараз таких збройних сил, які стоять на кордонах наших, які би змогли здійснити це вторгнення. Ну, вот по поводу концентрации российских войск у границ Украины. На прошлой неделе Министерство обороны Украины, в частности, Резников, сказал, что сконцентрировано более 92 тысяч военных России у границ Украины. Но вот Вашингтон-Пост, ссылаясь на свои источники, разведывательные источники, сообщают о том, что, в принципе, Россия к январю 2022 может там сконцентрировать более 175 тысяч своих военных. 175 тысяч – это много? Этого достаточно для возможного блицкрига или нет? Цілком. Це можливо. Про те, що вторгнення планується, скоріш за все, на січень-лютий, нам було ще відомо ще в вересні. Тобто це не є велика таємниця. З самого початку, як почалась концентрація цих військ на наших кордонах… Это еще весной, да? Ні, вересень – це сентябрь. Но помните, еще весной было стягивание войск, учения и так далее? Це було навчання, по-перше. По-друге, ці війська, коли сконцентрувалися на наших кордонах, вони були без резерву, без тилового забезпечення, це просто були військові, які повертались, умовно кажучи, з навчань, і вони просто, ну, це була демонстрація сили. Зараз ситуація трошечки інша, там збираються не тільки ударні частини, а ще збираються тилові частини, які будуть підтримувати в разі наступу оці ударну групіровку. По великому рахунку сконцентрувати 170, навіть 200 тисяч цілком ймовірно, але навіть ця групіровка в 90 тисяч, це ударна групіровка, вона може почати вторгнення, але не на трьох сторонах, південь, північ і схід, а тільки в одному десь місці. Скоріше за все, це буде десь Луганська, може Донецька, ну, скоріше за все, Луганська, з того боку там найбільша концентрація. Ну, і, скоріше за все, це буде локальний удар, який, ну, має
вести. Ну, вони хочуть зробити удари, подивитися на нашу реакцію. Як ми будемо що ми будемо робити у відповідь? Вот Билд пишет о том, что Россия может начать с севера танковое наступление. Насколько вот в условиях ведения современной войны, в нынешних реалиях, в принципе, такое танковое наступление может быть эффективным? Цілком можливо. Я даже скажу більше, по Варшавці, як то кажуть, якщо це буде потужна танк, це, скоріш за все, Кантеміровська дивізія буде танкова, то вони можуть дойти навіть до пригороду Києва. Якщо це буде масований удар, але далі вони не просунуться, в Київ вони заходити не будуть, і ця ударна групіровка, якщо вони зроблять таку дурню, то вона буде знищена на протязі декількох тижнів. Тому що сама по собі танкова група, вона робить перший удар. Потім мають підтягнутися тилові частини, бо танки треба чимось заправляти. Танк бере там 100-200 літрів соляри, тобто вони мають бути забезпечені принаймні паливом. Якщо вони просто прорвуться, вони прорвуться і стануть. І що далі? Ми їх спалимо. Нашими ударними групами невеличкими, ми просто ці танки знешкоджимо. Вони це дуже гарно розуміють, тому вони цього робити не будуть. Це налякати, щоб викликати паніку, навіть не... А налякати навіщо? Вот чего добивается этим Россия, этим шантажом в конечном итоге? Справа в тому, що люди, які мають відношення до нашої армії, вони чудово розуміють, як можуть відбуватись бойові дії. Брати там 100-200 танків, посилати на прорив, це безглуздя, тому що я сказав, що їх просто спалять і їм потрібне пальне. Але це лякає, по-перше, наше керівництво країни, там мало людей, які щось розуміються на військовій службі, взагалі на армійських справах. І це лякає цивільне населення, які вважають, що російські танки можуть бути навіть у Києві. Тому навіщо вони це роблять? Питання. Коли перелякане керівництво країни і коли перелякане цивільне населення, то підтримка армії вже не така, яка має бути. Це вносить певну нервозність не тільки в цивільне та керівництво країни, а це вносить певну нервозність в Збройні Сили, в людей, які там зараз проходять службу, тому що вони бачать, що населення вже не так їх підтримує, як це має бути, а навпаки, населення перелякане, населення шукає виходів, вони прагнуть, як то кажуть, досягнути мир за будь-яку ціну. Тобто це шлях до капітуляції. Ми ж всі читали «Іскусство війни», да? Сун Цзи, да? І там він каже, що для того, щоб захопити якийсь замок, да? В ті часи, то не треба багато зброї, не треба багато людей. Треба покорити ізнутрі. Так, зробити так, щоб люди перестали довіряти своєму керівництву, щоб люди перестали довіряти своїм Збройним силам, і тоді люди самі відкриють ворота цього замку і впустять ворога. Тобто це було написано 2000 років тому, але це досі актуально, тому це робиться саме для цього. Оці вкиди, що з трьох сторон будуть атакувати, пересування зброї, це підготовка для того, щоб демотивувати наше населення і таким чином, через населення, демотивувати армію, щоб послабити зсередині нашу здатність опиратися. Тому а безпосередньо думати про те, що вони дійсно зроблять такий масований удар з трьох сторін, це мало ймовірне. І тоді вже вони не зможуть сказати, що це ополченці чи зелені чоловічки. Це буде... Вже вони ніяк від цього не відійдуть, і це буде тоді санкції з боку Сполучених Штатів, з боку Європейського Союзу. І тоді ця війна для Росії стане просто невигідна, тому що ті санкції, які можуть накласти провідні країни світу, вони можуть зруйнувати зсередині вже Російську Федерацію. Російська Федерація непогана армія, друга в світі, але давайте пригадаємо, що бюджет Російської Федерації приблизно дорівнює бюджету Нью-Йорку, міста в Сполучених Штатах. Тому казати, хто кого переможе, якщо
хто там більш потужний, то армія в Російській Федерації дійсно потужна, але економічно це неможливо порівняти. Пане Олексію, я предлагаю підключити к нашому ефіру Ярослава Гончара, підполковника запасу ЗСУ, аеророзвідка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Пане Ярославе, как вы оцениваете возможность полномасштабного вторжения России в Украину? То, о чем нас на протяжении последнего месяца предупреждают наши западные партнеры, в частности, разведка Украины говорит о том, что Россия может начать такое вторжение уже в конце января 2022, начале февраля. Ну, розкаже, значить, щось за цим є. Разом з тим я хочу звернути увагу глядачів на те, що особливістю ведення збройного протистояння в 21 столітті є такий фактор, як мультидоменність. Це ми спостерігаємо, і от спочатку стали використовувати як гібридна війна і таке інше. Я веду до того, що сам по собі факт такого інформаційного протистояння, він так само може бути окремим доменом ведення протиборства. І його слід аналізувати так само через призму того, що зараз ми маємо не більше, не менше, аніж повідомлення там з кількох джерел. Враховуючи те, що завтра будуть перемовини між двома президентами Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки, Так. це також може бути певною обставиною, задля чого робилися подібні заяви. Разом з тим, неможливо скидати з рахунків такий можливий сценарій, як більше вторгнення, власне, класичним таким конвенційним способом, як це відбулося в 2014 році. Так, цілком може бути. Пане Ярославе, если мы говорим о аэроразведке, как у нас сейчас обстоят дела с аэроразведкой? Какие сейчас новые вызовы стоят перед аэроразведкой в ближайшей какой-то перспективе, если говорить непосредственно о вашей деятельности? Какие основные компоненты аэроразведки сегодня? Всім відома інформація про те, що Збройні сили нарощують свої спроможності в даному напрямку, в першу чергу шляхом закупівлі, і вже ви бачили, ми всі бачили приклади застосування новітньої техніки від наших союзників з Туреччини. Разом з тим, я хотів би, щоб ми не тішили себе такими, знаєте, самозаспокійливими ілюзіями про те, що в напрямку здобування, обробки і розповсюдження інформації під час ведення збройного протистояння у Збройних сил України все вирішено і все гладко. Сам по собі факт приростання спроможностей, скільки ми отримали там ці байрактари, це дуже позитивна річ. Проте треба розуміти, що коли така техніка з'являється, вона мусить тягнути за собою ще і зміну, так би мовити, бізнес-процесів. Бо коли інформація, яка здобувається шляхом використання безпілотника, доступна тільки оператору цього безпілотника, то її цінність різко знижується, бо ця інформація потрібна кожному тут і зараз, на своєму місці. Кулеметнику, командиру батальйону, бригади і таке інше. І
домашнє завдання про те, щоб не тільки отримати техніку, навчитися там її пілотувати, обслуговувати. Перед Збройними силами все ще стоїть, тому що не все робиться швидко, і залучення в склад таких от складних систем безпілотних, Так. вони не можуть пройти без того, щоб не відбулися організаційні зміни і зміни процесів управління, застосування такої техніки. Но, тем не менее, правильно ли я понимаю, что беспилотники «Байрактар» сегодня на востоке Украины используются в качестве разведывательных функций? Не тільки, ви ж бачили в засобах масової 26 інформації, октября повідомлення впервые були було. і про те, що вони використовуються, і прецедент уже там продемонстрували, і щоб наносити враження. А зазвичай, звичайно, так, да, для безпілотника це функціональне завдання, це або пошук, або спостереження. Мгм. И вот последний вопрос на фоне информации о том, что Россия стягивает свои войска к границам Украины. Вот что увидели военные, что видят военные с воздуха? Действительно ли наблюдается наращивание российских войск к границам Украины, возможное размещение мобильных госпиталей, эвакуационных бригад, какой-то техники дополнительной? Вот что видят украинцы, украинские военные с воздуха? Буквально 1,5 минутки. Я думаю, що це краще спитати у українських військових, бо я зараз офіцер запасу і такою інформацією оперативною не володію, але що там вони бачать. Але те, що можу вам сказати достеменно, що наша техніка не використовується, принаймні безпілотна, та й пілотована, для того, щоб вести спостереження чи розвідку на території Російської Федерації. Тому можливості по здобуттю інформації, вони перш за все в космічному домені, супутники. А Україна, як всім відомо, не має власних супутників. Тому всі можливості по фактичному підтвердженню, прям наочному фотографіями наявності скупчення, вони полягають в тому, чи бачимо ми це із супутникових знімків. Так. А хто... коли отримуємо знімки, тоді і можемо про щось говорити. Але ті факти, що контрагент з українського боку по обміну інформацією з союзниками, як Головне управління розвідки Міністерства оборони, робить такі заяви, напевно, щось таке вони отримують від союзників і бачать інформацію, якою діляться з суспільством. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсагу, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Ярослав Гончар був з нами на прямому зв'язку, підполковник запасу ЗСУ аэророзведки. Пане Олексію, если мы говорим про обороноспособность Украины, как вы сегодня оцениваете нынешнее положение вооруженных сил Украины? Зеленский, Министерство обороны Украины, Генштаб говорят о том, что в случае вторжения России в Украину, Украина готова отстоять свои территории, ситуация вся под контролем и готова дать отпор. Это так действительно? Мы готовы? Я маю відповісти виключно так. Я хотів би доповнити трошечки те, що казав пан Ярослав тільки що в ефірі. Дуже важливий сегмент розвідки – це аерокосмічні, космічні війська, супутники, яких в Україні немає, але їх дуже багато на орбітах, і ці супутники переважно натівські, і вони мають, навіть прочитати лист бумаги десь на столі, коли вони десь в космосі. Просто мало хто не всі знають, скільки зараз приблизно спутників знаходиться над нами. Їхня кількість плюс-мінус десь 30 тисяч. 30 тисяч. З них спутники-шпигуни, ще розвідники, приблизно 27 тисяч.
Тобто це дуже велика кількість. Це не один спутник, який летає, щось там бачить і якусь передає інформацію. Це потужна мережа, розвинута мережа, яка з різних сторін, в різний час, при різній погоді, вона чітко бачить пересування не тільки техніки, а навіть людей і навіть, пробачте, домашніх тварин, які там кішки чи собаки є в цих разом з цими військовими. Тому довіряти інформації Сполучених Штатів чи натовської інформації треба цілком, тому що вони мають дуже потужні засоби розвідки. Наскільки ми готові дати відсіч ворогу? Так. Ну, давайте пригадаємо Фінляндію часів десь 1939-40 рік, коли після провокації з боку Радянського Союзу, начебто обстріляли їхню прикордонну заставу, вони дали ультиматум Фінляндії, а потім почали вторгнення. На той час перевага Радянського Союзу над Фінляндією була приблизно 90 к 1. 90 к 1. Майже 100. Тобто на одного... Ну, Радянський Союз у цій війні мав щось, якщо я не помиляюсь, 3000 літаків, Фінляндія 30. Але вони зуміли дати відсіч. І ну, певним чином вони зупинили дуже потужну радянську армію. Розраховувати на те, що ми витримали лобовий удар з боку Російської Федерації, ну, я думаю, що це навряд чи будь-яка армія Європи самостійно зможе протистояти російській армії. Давайте все ж таки розуміти, що російська армія – це друга армія в світі. А тогда на чью помощь мы можем рассчитывать? Ну, ні, ми можемо вести... Чекайте. Справа в тому, що тактика бою в 21 сторіччі, вона у нас і раніше була така тактика. Це були ще з часів козаків, коли невеличкі групи козаків шматували потужні армії і досягали певного успіху. Те ж саме ми це робили в 2014 році, коли були рейди по тилах, по тилах ЛНР, ДНР, цих незаконних збройних формувань, кошмарили їхні війська. Те ж саме будемо робити і зараз. Тобто ми не будемо вступати в прямий бій, бо ми його не витримаємо. Ми будемо відходити, ми будемо маневрувати, ми будемо робити невеличкими групами, але те, що називається... Така партизанська війна? Ну, це не зовсім. Це, скоріш, диверсійно-розвідувальні групи, ДРГ так звані, але з нашого боку, які група із 3-9, до 10 людей, вона може наробити шкоди більше, ніж, значно більше, це особливо сили спеціальних операцій, ніж батальйон чи навіть бригада. Тому що вони мобільні, вони оперативні, і вони знають, і вони вміють це робити. Тому, давайте уявимо, що зайшла потужна російська армія, в якесь наше місце. Не будемо брати Київ, щоб людей не лякати, будь-яке місце, навіть не хочу називати, щоб, місто Н, як я казав раніше. Зайшла російська армія, навіть 30, 40, 50, 100 тисяч людей. Вони там якимось чином розмістилися, да? Як ви вважаєте, от їх зайшло, наприклад, 100 тисяч. Скільки їх залишиться на наступний день? А через 2 дні. І їхня кількість буде постійно зменшуватися, бо наші сили спеціальних операцій будуть потрошечки знищувати їхню техніку, живу силу, інфраструктуру і так далі, і так далі. Тобто вони зайти зможуть, але утримати територію вони не в змозі. Вони це дуже добре розуміють, тому всі їхні оці демонстрації сили – це більше те, що ми в началі ефіру казали, це налякати наше керівництво і наше цивільне населення. Повномасштабне вторгнення, я думаю, що це мало ймовірно, але невеличка, локальна, якийсь удар, наприклад, в одному місці, шириною десь 10, 20, 30 кілометрів, потужний удар, щоб захопити декілька місць, налякати ще сильніше наше керівництво і наше цивільне населення, яке, пробачте, не хочу нікого ображати, але багато людей, коли ніколи не були на фронті, але вони дуже втомилися від війни і вони хочуть... Так, я розумію. На жаль. Тому, по-перше, я хочу людям, які нас дивляться,
сказати, щоб вони не лякалися. Ми знаємо, як воювати з Російською Федерацією. Ми вже багато років це робимо. І ми знаємо, що робити, чітко знаємо, що робити, якщо почнеться, ну, навіть те, що ми називаємо повномасштабне вторгнення. Хоча ніякого повномасштабного вторгнення не буде. Ця групіровка, яка знаходиться на наших кордонах, це не є та групіровка, яка може зробити наступ з 3 сторін. Це групіровка, яка може зробити локальний наступ в одному місці. Ну, ми відійдемо на 20, 30, 50 кілометрів. Але вони зайдуть, але потім вони 200-ми поїдуть обратно до себе в Російську Федерацію. Тому, люди, не лякайтеся, все буде добре. Ми знаємо, як воювати. Я б недаремно сказав про фінську кампанію 40-го року попереднього сторіччя. Цей досвід ми вивчали. Досвід військ УПА, досвід навіть козаків, які воювали ще 200 років тому. Тому і сучасний досвід, тому ми знаємо, що робити, не лякайтесь, нічого вони не зроблять. Ну, шкоди вони не роблять, ну, це звичайно. Війна – це в будь-якому випадку це шкода для цивільного населення, для армії. Але перемогти і захопити нас вони не в змозі, вони це дуже гарно розуміють. Дякую вам дуже, пане Олексію. Чухсалом, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Олексій Гетьман, учасник АТО, старший офіцер батальйону оперативного призначення імені Кульчицького, командир роти вогневої підтримки 2015-2018